Історія документального фільму «Я бачу» розпочинається тут, в центрі Галичини. 2 роки тому велосипедисти в тандемі з незрячими вирушили мандрівку Україною. Цей двоколісний друг накрутив 3000 кілометрів українськими дорогами та проїхав 10 міст. Пана Романа, найстаршого учасника всеукраїнського велопробігу «Бачу, можу, допоможу», тоді, у 2015-му, вразила щирість людей, які їх зустрічали. Це відчуття оцього драйву, коли ти сідаєш за велосипед і відчуваєш ті самі враження, які може відчути зряча людина, це дуже отак от, ну, я не знаю, стимулює тебе жити далі, робити якісь отакі для себе нові відкриття, оті кроки в тому житті. На прем'єру фільму у Львові символічною колоною учасники вирушають від оперного театру до фільм-центру, де на них чекають глядачі. Привіт! Режисерка Ольга Фразе-Фразенко зазвичай знімає документальне кіно про мистецтво. Втім, спершу була організатором велопробігу. Зізнається, спочатку запланований щоденник мандрівки став повнометражним фільмом про історії та відчуття тих, хто у темряві бачить. Саме фільмування тривало 33 дні без вихідних, і це було досить виснажливо. Це було, з мого боку, таке випробування себе, навіть таке фізичне випробування. В кінці велопробігу я навіть потрапила до лікарні, мене забрала швидка допомога. Але все закінчилось добре, і пізніше був монтаж. Фільм триває близько години. На тлі мандрівки мальовничою Україною його учасники діляться з глядачем власними відчуттями світу у темряві. Паралімпійський чемпіон з фехтування Андрій Демчук створив тифлокоментар до стрічки, тобто додаткову аудіодоріжку, яка пояснює, про що йдеться в сюжеті під час паузи. Тифлокоментар – це не обов'язково для людей з вадами зору, це для вас, для мене. Коли ви вимкнули телевізор і пішли робити свої якісь хатні справи, і ви не бачите картинку. Але якщо б тифлокоментар був якісний, наприклад, на тих же ж там новинах, на якомусь фільмі, на якомусь, не знаю, гостросюжетній якісь передачі, ви б просто могли навіть не дивитися, ви б просто більше інформації отримували. Продюсерка повнометражної української стрічки «Я бачу» Вікторія Лучко розповідає, вперше фільм презентували у штаб-квартирі Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку. Після показу тривала довга дискусія. Йде війна, збройний конфлікт. Українці також роблять соціальні проекти. І це був такий момент, який їх найбільше вразив. І ми отримали дуже багато позитивних відгуків від нашої аудиторії, яка прийшла подивитися цей фільм. Після мандрівки фільму кінотеатрами України його розмістять у вільному доступі в інтернеті. Сніжана Палащенко, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА.